У Вінниці напередодні горіла тюрма. Вогонь зайнявся на горищі загального корпусу, де утримували засуджених, і швидко розповсюдився по всьому останньому поверху. Приборкати полум'я вдалося лише через 4 години. У цій тюрмі відбувають покарання засуджені довічно. Внаслідок пожежі ніхто не постраждав, а пожежники і правоохоронці зараз з'ясовують, що спричинило займання. Дерев'яний дах зроблений по колишній плоскій цій криші. От. Ну і відповідно дерев'яні конструкції, а також речі, які там зберігалися, створили умови для пожежі. Задимлення було на площі 400 квадратних метрів, от. Безпосередньо горіння було на площі 50 квадратних метрів. Але ускладнювалася ситуація тим, що дуже було велике задимлення і зараз вітер. То вітер сприяв якраз і поширенню вогню. Жертв немає, постраждалих немає. В загальному корпусі, тому, де виникло, було знайдено задимлення, осіб не було.